Легкий. Можу подарить. На. Що роблять? Правильно поняв? Это прикольно. С сестрой? И с сестрой снова. А, сходу туда. Так мы тогда друзья нас не записывают. А, ну нет, да, у нас тут. Да. Сьогодні ми зібралися для того, аби віднести президенту відкрите звернення, аби він заветував і відправив на доопрацювання закон номер 7532, який, власне, вносить дуже багато поправок до законодавства щодо до тендерного законодавства. Меседж до президента, аби він побачив, що цей закон є корупційним законом.